Доброго ранку, друзі. Прокидайтеся разом з нами. Я нагадую, що сьогодні міжнародний день волонтера. Саме тому до нашої студії ми активно кличемо таких людей. Вже до нас на гостину завітала Зоя Романова, волонтерка, та Олександр Василенко, теж волонтер. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, як давно займаєтеся цією справою? Пане Олександре. Ну, я займаюся цією справою з 2015 року, оскільки я колишній військовий. За станом здоров'я був звільнений в запас по інвалідності ще в 96-му році. А допомогти воїнам хотілося б. Ну, я, припустимо, дуже мало спілкуюся в соціальних мережах. А коли узнав, що в Черкасах потужна волонтерська організація створюється, створена вже наш батальйон, і, приміром, вони займаються сухими пайками виробництвом. Оскільки я був в армії командиром взводу і старшиною, все це мені було дуже знайоме, тому я прийшов і почав. Таким чином долучився? Так, долучився. Таким чином прийшов, мене практично спитали, заповнив анкету. Спочатку ми заповняли, чи можемо ми працювати, припустимо, в другу зміну. Тому що тоді фура кожен день відправлялася на схід. І так ми долучилися, і, як то кажуть, все втягнувся, оскільки, ну, як то кажуть, часу було вільного досить багато, оскільки на пенсії. Ну, а щоб час заповнити чимось, щоб, як то кажуть, бути потрібним суспільству, воїнам, все ті, тим паче там багато друзів є, що воюють, що все. Привик, звик до чого, як то кажуть, вже без цього вже не можеш, це як наркотик, як от Олексій Святенко говорив, це як свого роду наркотик. Пані Зоя, яка історія у вас? Як ви прийшли до волонтерства? Ну, моя допомога ще з Майдану почалася. Коли почалася війна з Росії, то я з 14 року зразу прийшла в Черкаси і почала шукати, де в нас яка організація, яка допомагає на фронт хлопцям. Ну і знайшла біля Дружби народів, там зараз ми сітки плетемо. Знайшла там спочатку був то Майдан і сама оборона. Я туди записалася і почала допомагати. Спочатку всі знають, яка у нас була армія, що від трусів до зубної щітки треба було все, мило і все таке. Спочатку в цьому питанні допомагали, вишукували одіяла, подушки, що тільки могли, одежу. От. А потім так я підключилася, потім у нас в 2014 році восени організувалися там же, на самообороні. Спочатку організувалися плетення сіток, кікімор. От я і туди перейшла допомагати. Ну і так я там і залишилася. Потім у нас з'явилися сухпай, там ще теж допомагала. Ну, було часу багато, я допомагала, де могла скрізь. Тобто, я так розумію, немає, наприклад, що ви там конкретно відповідаєте за збирання якихось речей, конкретно відповідаєте за там фасування сухпайків. Тобто, ви, я так розумію, постійно змінюєте цей вид діяльності, постійно... Я не змінюю, я допомагаю, просто стараюсь допомогти скрізь, де можу. Час є, побігла там півдня, побігла там півдня. Там ви є, це дуже добре. Ми зрозуміли, що ви прийшли до цього і прийшли зразу ж, як тільки розпочалося. Скажіть, от ми чули про пункти обігріву, такі в нашому місті є, існують. Скажіть, як ця ідея з'явилася? Ну, спочатку я знаю, що в нас були пункти обігріву. Там ми приносили і чай, і печиво, і кип'яток був. Ну, тоді ще світло було. Зараз у нас світла немає, ми плетемо сітки по-темному. Поки з приводу світла, до речі, ми, да, ми бажано, в курсі того, що немає вже скільки років світла? Ну, вже 20 точно у нас немає. 2 роки, тобто обігрів є. Обігрів є, вода є, немає світла. Але світла немає, і ви використовуєте акумулятори. Акумулятори нам заряджають наші ж волонтери, возимо туди-сюди. Зараз зима, день малий. То частіше заряджають, привозять, а так, ну, стараємося не випадати. Пане Олександре, як у вас відбувається комунікація із бійцями в АТО? Вони вам телефонують, просять, ось нам потрібна така-то допомога, нам потрібна... Ну, я вам скажу, от, приміром, був такий приклад, я вам скажу, що так. Да. Частину ми, комунікація як через, допустимо, організатор, голова організації Скічков В'ячеслав Павлович є, звісно, він їздить на схід туди, йому хлопці кажуть, які потреби.
А так, є ще такі волонтери, які ми знаємо, що черкаські. Це, допустимо, Лариса Когуть, да? Оксана Циганок, там. Той же Олексій Святенко, Павло Собко, допустимо, зі «Свободи», українське козацтво. Ми спілкуємося як? Вони дзвонять, кажуть, ми ось виїжджаємо, нам треба, припустимо, було, коли ми виготовляли сухі пайки, що нам треба, приміром, пайків 50 там, на правий сектор ми веземо, да? Там штук 50 пайків ми повеземо там, на Збройні Сили України, там 72 бригада. Тобто вони заказують, коротше, вони приходили, вони получали, вони розписували ще в накладні такі. І свої, от така комунікація. Тобто особисті зв'язки мали. А був випадок, коли жіночка зі Львова навіть позвонили і сказали, що там ну, їхні знайомі хлопці є, що на сході, і вони дуже потребують того, що вони на передовій лінії, там дуже важко приготувати, ну, як повноцінний обід чи вечерю, їм потрібно це, десантники. Тож, добре. Тож я сказав В'ячеславу Павловичу, дав телефон, і тоді зв'язалися їм або новою поштою, буває, пересилаються також, є зачіп того, що пересилки, якщо самі не їдуть туди, або самі їдуть і допомагають хлопцям. Ви до нашої студії принесли дві речі. Це ось цей прапор, на якому написано «Воля Україні, смерть ворога». Да. Так. І ось цю річ. Що це таке? Покажіть нашим глядачам, що це. Це називається окопна свічка. Це тут картон, звичайний картон з коробок. Якийсь з конфет, коробок, великі коробки. Який полосочка вирізана, вона звернута так кружком, туди все з-під гущорки, з-під тушонки може баночка бути, і залита гарячим воском або парафіном. Справа в тому, що вона горить близько 3 годин. Оце отака. Більше її немає смислу робити, тому що нема доступу повітря, вона не буде догорати до кінця. Але за допомогою неї боєць може приготувати собі поїсти навіть. От каву, чай – це дуже добре чого. Ми, коли їздили з промоакціями і по волонтерству в Запоріжжя, там є така солдатський привал біля ЖД вокзалу, і там бійці іменно якраз з військової розвідки, вони дуже дякували за отакі свічки. Справа в тому, що не тільки ми ж в Черкасах робимо, робить вся Україна, працює. Але це досить. Це у 2016 році прийшла до нас дівчина одна, Павлів Наталя, якої чоловік воює. А вона сама в інтернеті вичитала, як їх робити, і запропонувала такі. Ми спросили, що треба, вона каже, треба баночки, треба картон, а основне – свічки. Свічки, у нас є волонтери, які мають зв'язки дуже із Київським патріархатом, і свічки давали, припустимо, ті ж самі батюшки. І, а прапор ми, оцей прапор, який ви бачите, «Воля України або смерть», це ми, оскільки ми по всій Україні їздимо з промоакціями, з різноманітними, налажуємо контакти, представляємо центральний регіон України. Тому оце холодноярський прапор «Воля України або смерть». Це, кстати, надпись для ворогів більше, що «Воля України», щоб вони боялися. А з наступного там із рядки Шевченка і повіє новий огонь з Холодного Яру. Справа в тому, що оскільки Черкащина, от Кропивниччина, була осередком супротиву у 20-х роках, вплоть до початку 30-х років, була супротиву комуністичному режиму, це досить гасло, яке практично не вгасло і зараз. 100 років назад історія опять повернулася. І справа в тому, що оскільки історія повернулася, і нам є шанс таки ярма російського позбутися, то жодні, я вам скажу, жодні не будуть звання, жодні заслуги, не будуть мати сенсу, нагороди, якщо Україна програє цю битву, цю війну. От там я їхав був по дорозі і бачив таку надпись, що сьогодні Крим і Донбас, завтра без Дніпра і Черкас. Досить красномовне попередження про те, що воно є. Да, що треба відстоювати себе і нагадувати владі, що ми є, і ми патріоти своєї країни,
і що ми не дозволимо програти цю війну. Пані Зоя, ми вдячні вам за спілкування і хочемо подякувати вам за те, що ви не байдужі, за те, що ви активно долучаєтеся до волонтерства, допомагаєте нашим хлопцям, які зараз на сході України. Так, ще хочемо сказати, по-перше, від всіх черкащан, всіх небайдужих, поздоровити з Днем волонтера. Хочемо також подякувати і сказати, відзначити, що ми дуже співпрацюємо з багатьма навчальними закладами. Це і Черкаський політехнічний технікум, де Дмитро Володимирович Галат, директор, колишній директор, нам дуже допоміг. Потім Національний університет імені Богдана Хмельницького, потім училища. Взагалі, це дуже велика допомога, коли молодь долучається до волонтерства. У Національному інституті є, припустимо, така спеціальність – соціальний працівник або соціальний педагог. У них просто є дисципліна – волонтери. І це для нас було як знахідка. Вони до нас приходили, проходили практику. Вони бачили, як це все робиться. Справа в тому, що наше покоління рано чи пізно відійде. І, і готуєте до нащадків, готуємо, так. Справа в тому, що навіть якщо війна закінчиться, то на реабілітацію, реабілітація бійців буде проходити, дивіться, Афганістан, коли вивели війська з Афганістану в 89-му році, 90-й, а скільки ще людей зараз, афганців у нас, атошників куди більше. Раніше було, за нас зброя Радянського Союзу була дуже мощна. Тому всім дякуємо, коротше, і вітаємо всіх. Я ще хочу подякувати наші павучки. Зараз у нас ми підрозділ нашого батальйону, плетемо сітки. У нас там до 30 чоловік, перша-друга зміна, ми працюємо дві зміни. В Чернівцях був рекорд України по плетенню сіток. Ми туди їздили, приймали участь, чернівці виграли. Я хочу подякувати всім волонтерам, які нас приймали, і всім волонтерам України, які займаються цією справою, і всім небайдужим людям, патріотам, які теж підключаються, приносять, допомагають. І хочу, завтра в нас день захисника України, я хочу привітати хлопців і дівчат, які зараз утримують наш мир. Завдяки їм ми спимо і працюємо, і ми будемо допомагати їм стільки, скільки зможемо, і до кінця, до перемоги. Так, дякую вам, дякую за спілкування, і ще раз вас зі святом. Дякуємо.